Розкажи про себе. Привіт, я Ілона, переможниця Hard Start. Я з Дрогобича. І я займаюся малюванням вже більше 10 років. Привіт, я Мар'яна, родом з Івано-Франківської області. Переїхала до Львова 6 років тому, навчалась на графічному дизайні і залишилась тут. Чому ти обрала сферу тату? Взагалі я мріяла спробувати себе в індустрії тату ще з 18 років, коли я поступила в академію мистецтв. Там дуже багато студентів, будучи в гуртожитку, вчились, малювали партики один на одному. І я подумала, що це дуже круто. І хотіла теж спробувати, але я не хотіла партачити людям шкіру. І чекала можливості трошки підзбирати грошей, щоб піти на професійні курси. Я завжди хотіла проявляти себе і свою творчість. Дуже люблю спілкуватися з людьми, комунікувати з ними. Тому тату-індустрія для мене ідеально підійшла. Мені дуже подобається сама атмосфера. Подобається